спорт. Це твій особистий батл. Тоді порви усіх. Знову Парі-матч. Заряджений перемагати. Добрий вечір. Про найцікавіше зі спорту далі на ICTV. Спонсор показу – Парі-матч.UA. Грають вони, перемагаєш ти. Катерина Монзоль судитиме центральний матч 31-го туру української футбольної прем'єр-ліги «Динамо Зоря». Переможець фактично здобуде срібло чемпіонату і перепустку в Лігу чемпіонів. Один з найкращих гравців «Зорі» Богдан Михайличенко перебирається до бельгійського «Андерлехта». Сума угоди сягає півмільйона доларів. Челсі сьогодні може гарантувати собі Єврокубки на наступний сезон. Аристократи у 36-му турі англійської прем'єр-ліги грають з найгіршою командою Норвічем. Перемога гарантує, що команда Лемпарда не опуститься нижче 6-го місця. Але лондонці рвуться в Лігу чемпіонів. Наразі вони треті і мають чудові шанси утримати бронзу. Сергій Дерев'янченко втретє битиметься за титул чемпіона світу з боксу. Українець домовився про поєдинок з володарем пояса WBC у середній вазі Жермалом Чарло. Спонсор показу – Парі-матч.UA. Грають вони і перемагаєш ти. Це все на цю мить. Наступні новини про спорт дивіться уже завтра зранку.